Я зі Львова. Я одеситка. Я зі столиці. Привіт, я з Донецька. Я із міста Харкова. Привіт, я з Криму. А я з Волині. Я з Запоріжжя. Україна для мене – це символ незламності. Україна – це незламний дух нації. Для мене Україна – це нескінченна любов до рідного краю. Для мене це історія написана кров'ю. Це пісня, в якій відлуння вікової мудрості. Україна – це сила єдності. Це надія на перемогу. Україна для мене – це пам'ять поколінь, які виборювали для нас колись і тих, хто виборює для нас сьогодні. Ми всі з різних куточків нашої України, але всіх нас об'єднує глибока любов, незламна відданість і непохитна віра в нашу перемогу. Знак незалежності України!